Вітаю. Новини четверга у вістях ТТБ. Коротко про головне. Після виборів ціни не зростуть, запевнив українців прем'єр-міністр Микола Азаров. Опалювальний сезон може розпочатися раніше 15 жовтня, якщо середня добова температура становитиме менше 8 градусів тепла. Чи є заклади на Тернопільщині, які надають медичну та психологічну допомогу невилікованим хворим? Влада активно реалізовує визначені пріоритети державної політики, передусім в економіці та соціальних сферах. На цьому наголосив глава держави у Херсоні під час відкриття міського центру серця. По пунктах президент розповів херсонцям про запровадження реформ у їхньому регіоні. Отже, невдовзі почне реалізовуватись програма «Доступне житло». Наступного року двері відчинить перинатальний центр. Буде усучаснено агропромисловий комплекс області, там заведуть новітню систему зрошування. Розбудовуватимуть і автошляхи Херсонщини. В ході візиту Віктор Янукович побував на суднобудівному заводі. Там президент ознайомився з ходом будівництва танкерів-продуктовозів. Херсонські кардіологи рятуватимуть пацієнтів у новому центрі серця. Сучасний медичний заклад в регіоні з'явився на базі міської клінічної лікарні імені Лучанського. Тут лікуватимуть хворих з ішемічною хворобою серця, гіпертонічною недугою, захворюванням сполучної тканини. Відкриваючи Херсонський центр серця, президент Віктор Янукович пообіцяв, подібні медичні установи з'являтимуться і в інших регіонах. Глава держави додав, що кардіологічні заклади безумовно мають оснащуватися новітнім медичним обладнанням та забезпечуватися всіма необхідними лікарськими засобами. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить смертність наших людей. Також в рамках реформи медичної галузі президент наполягає на потребі розбудові мережі перинатальних закладів. Нині цьому сприяє державна програма «Нове життя». І вже у 2013 році, за словами президента, в Херсоні в рамках цієї програми також буде побудовано і введено в експлуатацію перинатальний центр. Саме соціальна сфера, а також економічний розвиток, за словами президента, нині є пріоритетними напрямами державної політики. Ті пріоритети, які ми определили в развитии нашего государства, они на сегодняшний день решаются во многих регионах. Я практически каждую неделю бываю в различных регионах Украины. Сдаются предприятия, промышленные предприятия, предприятия энергетики, об'єкти інфраструктури, школи, больниці. Херсонці порадували президента також розвитком інфраструктури. Зокрема, Віктор Янукович особисто ознайомився з ходом будівництва автомобільного мостового переходу. Нова розв'язка, яка спроводиться в обласному центрі, має суттєво поліпшити автомобільне сполучення міста. Президент також сподівається, що незабаром Україна матиме відмінне дорожнє покриття навіть у найвіддаленіших селах. Нині в Україні щороку будується в середньому 2,5 тисячі кілометрів доріг. Ще у 2010-му цей показник був не більше тисячі. Українсько-словенське спільне підприємство «Київський обласний хлібопекарський комплекс» випік першу порцію свіжого хліба. На відкритті комбінату побував президент України. Глава держави ознайомився з новітніми технологіями упаковки хлібобуличних і кондитерських виробів. Оглянув експозицію підприємств-виробників і постачальників обладнання для галузі та взяв участь у форумі «Інноваційні технології у хлібопекарській галузі». Держава залишається найбільшим інвестором в аграрний сектор економіки. На цьому наголосив президент, спілкуючись з пекарями. Він нагадав обсяги державного фінансування. АПК цього року збільшилися на понад 30% і становить близько 18 мільярдів гривень. Глава держави переконаний, високотехнологічні підприємства на зразок щойно відкритого хлібопекарського комплексу – майбутнє країни. Нам треба, щоб ми отримували якісні продукти харчування,
з високою доданою вартістю, тому що це, по-перше, це економіка, за рахунок якої живе країна і кожна людина. По-друге, це наша конкурентна спроможність, тому що торгувати на світових ринках сировиною для нас не цікаво. Нам треба створювати нові робочі місця, нам треба мати хороший фінансовий результат. Вдосконалення земельного законодавства – це, перш за все, захист інтересів вітчизняних сільгоспвиробників і власників земельних паїв, заявив Віктор Янукович. І прокоментував нещодавно ухвалені парламентом зміни до земельного кодексу щодо придбання права власності на землю. Глава держави зауважив, закон дозволяє іноземним компаніям та інвесторам викуповувати тільки ті землі, на яких вони будують свої підприємства. І це загальновизнана світова практика, яка має застосовуватися і в Україні. Ця реформа спрямована, перш за все, на інтереси сільгосптоваровиробника, власника паїв. Перш за все, ці закони будуть захищати його права. І на рахунок цього ми проводимо велику роз'яснювальну роботу, ми проводимо навчання. І до тих пір, поки ми не завершимо громадські обговорення, ми ніяких, я сказав би, таких кроків, які б не підтримувались саме селянами, ми робити не будемо. Активно залучати інвестиції в модернізацію України закликав глава держави підприємців, учасників форуму, пекарів. Президент наголосив, сільськогосподарська галузь України має значний потенціал. Саме вона буде основою стратегічного планування розвитку держави. Після виборів ціни не зростуть, запевнив українців прем'єр-міністр Микола Азаров. Так, за 2,5 роки роботи уряду індекс споживчих цін збільшився тільки на 10%. Тож Микола Азаров вважає, що ситуацію вдасться втримати під контролем і цього разу. Стабільність після виборів у всьому пообіцяли в уряді. За словами прем'єра, підвищення цін не буде ані на комірне, ані на харчі. Відтак, економічного апокаліпсису не станеться, переконує прем'єр. А розмову про можливе підвищення цін після парламентських виборів – лише спекуляції політиків. Щоб не допустити значних сезонних коливань на харчі, уряд регулюватиме торговельні надбавки. Також Азаров наказав профільним відомствам у найкоротші терміни завершити підготовку до опалювального сезону. Відповідально заявляю, жодного підвищення після виборів на ці послуги не буде. Нагадаю, що ціна на газ для населення залишалася незмінними протягом останніх 25 місяців, а тарифи на електроенергію – останніх 17 місяців. Збільшення відбувалося виключно категоріям громадян з високими доходами, які споживають значні обсяги електроенергії і газу. То підготовка до осінньо-зимового періоду вже майже завершена. Але я вже говорив і підкреслюю, ніяких майже у нас бути не повинно. Не підготовку до холодів треба активізувати, а її завершення взагалі. Курс національної валюти також залишиться без змін, переконує голова уряду. Міцна гривня закладена в бюджеті на 2013 рік. Її стабільність гарантують валютні резерви Нацбанку. І до, і після виборів позиція гривні залишиться економічно міцною. Національний банк і уряд мають всі необхідні ресурси, інструменти, щоб це забезпечити. Одним словом, наш уряд демонструє цілком впевнений контроль за розвитком ситуації. Тим часом у Мінфіні повідомили, готують випуск казначейських паперів для українців. Називають їх альтернативою банківським депозитам. Держава гарантує населенню виплату та повернення всіх коштів. Продаватимуть казначейські зобов'язання 500 установ Ощадбанку по всій Україні. Облігації зможе купити будь-який громадянин України. Буде випущено перші 2 серії по 100 мільйонів. Купонна ставка 9,2%. Виплата купона буде відбуватися кожні півгода. То бишь, очень легко считается, при выплате купона номинал одной бумаги – это 500 долларов США. Фактически купонная выплата каждые полгода будет 23 доллара США.
Також Мінфін продовжує працювати над бюджетом, перший варіант якого не сподобався Верховній Раді. За словами профільного міністра Юрія Колобова, державний кошторис почнуть коригувати лише після перегляду макроекономічних показників. Водночас ціна на газ, яку закладуть в бюджеті, досі невідома. Її має визначити формула у контракті з Росією. Жовтня в області початок опалювального сезону. Однак він може розпочатися і раніше, якщо середня добова температура становитиме менше 8 градусів тепла. До холодів Тернопільщина готова, про це повідомили в управлінні житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Підготовка до опалювального сезону в області розпочалася ще у квітні. І вже на початку вересня об'єкти соціальної сфери, дитсадки, школи, лікарні, а також житлові будинки готові до подачі тепла. На сьогодні завершується лише реконструкція котелень в містах Шумськ, Кременець та Чортків, де в Шумську і Кременці встановлюються альтернативні котли з видом палива, а в Чорткові – заміна газових котлів. Крім цього, ще в Козові, селищі міського типу, а також Шумську збаражі, встановлюються альтернативні котли. Роботи проводяться вже на завершенні. В області активно впроваджують альтернативні джерела опалення – щепу, палети, які дозволяють здешевити вартість послуг теплопостачання. Цьогоріч такі котельні відкрили у Збаразькій і Козівській районних лікарнях. Альтернативні види палива використовують і ті, в кого у будинку встановлене індивідуальне опалення. Якщо зробити такий моніторинг-аналіз, то вже в 69 будинках встановлено автономне опалення з рахуванням Тернополя і всіх населених пунктів. Проблемою залишається проплата за спожитий газ. Загалом заборгованість населення за житлово-комунальні послуги становить 24 мільйони гривень. Злісним неплатникам подекуди не допомагають навіть судові рішення. Проте область без тепла не залишиться. Борги погашають за рахунок державних субвенцій. Рівень проплати становить 70% двох комунальних підприємств. 100% всі об'єкти теплопостачання, котельні, бойлерні, встановлено засоби обліку теплової енергії відпуску. Крім цього, заповнені всі внутрішньобудинкові мережі житлових будинків і всі об'єкти соціальної сфери та інфраструктури готові прийняти теплоносії. Чи зростатимуть тарифи на житлово-комунальні послуги, поки невідомо. Жоден інтернат не замінить дитині сім'ю. За створенням сімейних форм виховання «Наш край» традиційно посідає почесні місця в Україні. Днями в області створили 101-шу прийомну сім'ю. Коли дитина опиняється в біді, нею має опікуватися не лише нова родина, а ще й церква, держава та територіальні громади. Як на практиці реалізовують соціальні ініціативи президента України, на прикладі прийомної сім'ї Надії Глядик, що проживає у селі Красне Гусятинського району, дізнавалася Валентина Павлишин. Віталіку 10, він найстарший. Днями Мар'яні виповниться 5 років, а Роману наступного місяця 6. Найменші не пам'ятають свою біологічну маму. Їх виховували у тернопільських сиротинцях. Мар'янку – у малятку, Ромчика – у присвятій родині. Віталік був у Гримелівському інтернаті. Залишалася лише надія на Бога, що він почує молитви дітей про сім'ю. Бог почув і послав їм маму Надію. Тепер вони знову разом у родині Глядиків. Почалося 5 років тому. Ми вже здавна давен хотіли брати, от газета прийшла «Свобода», і в газеті «Свободній» пише, хто хоче взяти дитину під час різдвяних канікул в свою родину. Ну, і ми вирішили. Перший раз поїхали в Тернопіль, з Тернополя нас направили в Коропець, взяли ми дітей, дали нам на той час двоє дітей. Хлопчика і дівчинку, ну не братика і сестричку різні. Ну і тоді мені діти сподобалися, вони мене любили, я їх любила, вони мені допомагали, корови літом вонили пасти. І кожне літо постійно просили, тетю Надю, візьміть мене до себе. Ну брали ми, брали, ну вже скільки можна брати. Давайте, думаю, малий каже, мам, давайте візьмемо до себе на все. Ну і так ми і зійшлися на тих трьох діточок, щоб взяти до себе. Рідному сину Надії Євгенівни Андрію вже 19. Антон Скоробця також вже дорослий, часто приїжджає до родини на вихідні. Ці люди для нього стали найріднішими. Сьогодні родина стала ще більшою. У Мар'яни, Романа і Віталіка є ще й хрещені батьки. Їх охрестили у Красненській церкві Пресвятої Трійці.
І це є, власне, велика відвага і заслуга батьків про те, що вони беруть на себе цей нелегкий тягар. Ми кажемо, що діти – то є наші квіти, це є так. Але для вас, пані Надю, пане Андріє, то, напевно, буде вдвічі цей тягар, можливо, важчий. І дай Боже вам терпеливості, дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам дійсно тих всіх небесних і земних ласк у вихованні оцих діточок. Хрещена мама Романа – сільський голова Красного. Адже первинний орган опіки і піклування – сільська рада. Тут вболівають за усіх дітей, навіть із сусідніх сіл. Зараз у нас працює прогулянкова група в дитячому садочку, де відвідують її 10 дітей. В школі навчаються 114 дітей, але це діти з різних сіл. До нас доїжджають діти з сіл Козинаставки, Садівки і Волиця. Є шкільний автобус, який виділений позаминулому році, який був за програмою президента. В Красному реалізують заходи, які поліпшать догляд за дітьми з неблагополучних та неповних сімей. На території сільської ради є троє дітей, які визнані як діти напівсироти, батьки яких повмирали, є, виховуються тільки матерями. Надається їм належна увага тим сім'ям, допомога. Кожного року виділяється допомога на День Святого Миколая, на День інваліда, дітям-інвалідам. Трьох дітей я також маю на території сільської ради. Хрещений батько Романа, начальник служби у справах дітей обласної державної адміністрації Степан Герасимів, уже готує подарунки на день народження і день ангела-похресника – велосипед і лижі. Каже, основний принцип соціальних ініціатив президента – не шукати дитину для батьків, а знайти родину для дітей, які у скруті, і підтримати її. Голова чітко ставить перед всіма, без винятку, структурними підрозділами обласної державної адміністрації, перед районними адміністраціями. Чітке і спокійне завдання – створити на території регіону світ, сприятливий для дітей. Ми переконані, що найкращий заклад соціального захисту для дітей, з найкращим підготовленим персоналом, з найкращими умовами утримання і виховання дітей, він ніколи дитині не замінить родини. Малюнки Віталіка оптимістичні. Він обирає яскраві кольори. Сонечко малює разом з хрещеною мамою, головою Гусятинської райради Надією Хоптян. Це її п'ятий похресник. Є ще й похресниця. Я буду хрещена мама, скажімо так, тільки одному із членів сім'ї, одному братику. Але і ця маленька принцеса, яка ходить така чарівна, гарна, і середній Ромчик, все одно це так само наші вже діти. Ми будемо піклуватись, де б ми не були, де б доля нас не закидала. Але ми сьогодні перед Богом, перед людьми візьмемо такий обід, що ми повинні піклуватися про них. Знаєте, хрещені батьки – це насамперед духовні батьки, які повинні вчити моралі, вчити жити цих дітей. Але мені здається, що нічого в цьому не буде, якщо ми будемо піклуватися про їхнє виховання і допомагати в навчанні. І взагалі, чесно кажучи, матеріально підтримувати їх в цьому житті. У Красному сподіваються, що згодом в селі відкриють будинок сімейного типу, де знайдуть рідних і інші знедолені діти. А чи готові опікуватись чужими дітьми, за прикладом Надії Глядик, інші мами краю? Напевно, це не відважу, бо своїх є п'ятеро, якого типу є багато. Серце відкрито, все, а, к сожалению, така фінанси поїдь романси. Буде така нагода, то ми готові. А які кроки вже сьогодні будуть для цього роботи? Які кроки? По-перше, спілкування з дітьми. По-друге, старатися надати те, що їм потрібно. Навчання маю на увазі, забезпечити їх в майбутньому, щоб вони слухалися мене. Якщо і ви хочете стати для дитини мамою або батьком, звертайтеся у служби у справах дітей. За минулий рік в краї встановили 16 дітей. За 9 місяців 2012-го – 10. Медична, соціальна та психологічна допомога невиліковним хворим в останні дні життя – неодмінна умова цивілізованої країни. Її пацієнти отримують у відділеннях, що мають назву хоспіс або відділення паліативної допомоги. Чи є такі заклади на Тернопільщині, з'ясовували наші кореспонденти. Заклади хоспісної та паліативної допомоги функціонують у всіх областях України. На Тернопільщині відкрито лише відділення у лікарні швидкої допомоги обласного центру, каже головний лікар Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги, керівник Тернопільського обласного осередку Всеукраїнської ліги сприяння розвитку паліативної та хоспісної допомоги Ярослав Чайківський.
Десь Тернопільщина ще на сьогоднішній день на задвірках, але вже певні кроки в цьому напрямку зроблено завдяки українській лізі сприяння розвитку паліативної та хоспісної допомоги. Саме якраз на базі лікарні швидкої допомоги Тернополя відкрито перші хоспісні ліжка. Згідно з офіційними даними, цієї допомоги в області потребують понад 5 тисяч хворих. А це означає, каже Ярослав Чайківський, що ці пацієнти перебувають вдома і не мають належного медичного догляду. Допомога в такому стані – це насамперед знеболення, особливо, коли його роблять погодинно. А що робити, коли пацієнти проживають у віддалених районах? Найбільше страждання, яке мають ці люди, це біль. Біль, яку зачасту немає чим зняти, і особливо тяжко це тим людям, які мають невиліковні стани і живуть в сільській місцевості. Вони потребують наркотичного знеболення. Наркотичне знеболення – це певна процедура для того, щоб вколоти наркотичний знеболюючий препарат. Необхідно викликати швидку допомогу. Ну, наприклад, з району в віддалене село, там в радіусі 30-40 кілометрів швидку скільки можна викликати? Можна викликати один раз, а хворий потребує три рази в день знеболення. Як бачимо, в області проблема паліативної або хоспісної допомоги досить гостра. Для таких людей потрібен спеціалізований заклад. На жаль, каже Ярослав Чайківський, нині в краї немає достатнього розуміння, що таке хоспіс. Хтось думає, що це заклад для одиноких престарілих. Потреба є навіть не в відділенні, а у відкритті спеціалізованого закладу хоспіс, який, я кажу, вже є, наприклад, в наших сусідніх областях. То ми маємо Волинська область, має Львівська область, має кілька хоспісів, Закарпатська область, Івано-Франківська має один з найкращих і найбільших хоспісів в Україні. Тернопільщина ще, на жаль, поки що цього немає. Від часу існування у відділенні пролікували 62 пацієнти. Пані Люба зі Львова, а сюди привезла 88-річну маму, яка проживає у Тернополі. Привезла я маму сюди в тяжкому стані. Вчора нас приймали в приймальному покої. І дуже гарне відношення лікарів, медсестер, санітарок. У Любомири Скробач тут чоловік. Діагноз невтішний. Каже, вдома не справилася б самостійно. Завідуюча відділенням пішли нам на зустріч. Я лежу разом з ним, ухажую за ним. Медсестри, весь персонал з розумінням відносяться до нашого горя і допомагаємо, чи можемо. Є проблеми перебування таких хворих у відділенні, розповідає його завідувач Лариса Ковальська. Нам потрібно і якісь елементарні, навіть той візочок, каталка для хворих, по догляду за тілом необхідні речі, там і шампуні, і для ротової порожнини чистки. Все, в нас то ніхто не дає. Якщо взяти за кордоном, то там такі хворі на державному забезпеченні. У відділенні переконані, проблемі хоспісної допомоги сьогодні на Тернопільщині приділяють мало уваги. І додають, до створення паліативної системи мають бути залучені громадські організації і церква. У Шумському районі податкова служба у Тернопільській області виявила підпільний швейний цех. За попередніми даними, у цеху працювало кілька десятків людей. Швейне обладнання та готову продукцію вилучено, триває розслідування. Бути поза політикою і на боці людей – теми колегії обласної міліції. Підсумки роботи за 9 місяців поточного року розглянуто на колегії обласного управління внутрішніх справ. Лейтмотив зібрання. Міліціонери повинні оперативно реагувати на усі звернення людей, ретельно перевіряти кожне повідомлення. Для цього важливо забезпечити 100% реєстрацію усіх заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та події. Керівник обласної міліції Віктор Сак наголосив, на будь-яке звернення громадянина має бути відповідне реагування з належним ефектом – або запобігти правопорушенню, або припинити його. У вступному слові очільник обласної міліції також зазначив, що особлива увага правоохоронців повинна бути спрямована на забезпечення правопорядку і громадської безпеки під час передвиборчих перегонів. Міліція була і залишається поза політикою. Наше завдання під час виборів конкретно визначені.
Це забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав і свобод, законних інтересів, запобігання правопорушенням та їх припинення, охорона і забезпечення громадського порядку. Проте хочу наголосити, що під час виконання працівниками службових обов'язків міліція абсолютно незалежна від політичних партій та громадських об'єднань. Керівники служб, проаналізувавши роботу своїх підрозділів, зазначили, що на окремих напрямках відбулися певні зрушення. Вдалося домогтися тенденції зниження кількості злочинів, у тому числі тяжких та особливо тяжких. Зокрема, поменшало правопорушень та злочинів, скоєних у громадських місцях у стані сп'яніння, вчинених неповнолітніми чи особами, які раніше чинили протиправне. Кропітка щоденна робота дала результати у розкритті злочинів минулих років. Розплутані усі факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками – зґвалтування, розбої, вимагання та підпали. Міліціонери ефективніше здійснювали роботу щодо встановлення осіб, причетних до пограбувань, крадіжок, зокрема квартирних. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.